Зразу так дуже така гарь кругом була страшна. Все повигорало по полях, все. Боїся шаг в сторону, шаг вправо, шаг вліво. Непонятно, який сюрприз там жде. Ну, взагалі ж не дозволяли місцевим мешканцям виїжджати на українську територію. Вони казали, їдьте на Херсон, на Береславу, ми через два дні йдемо на Кривий Ріг. Всі ссилаються на те, що червона зона, ні кредити не дають, нічого. І всі це ж розуміють, і розуміють, що треба ж комусь робити, починати щось. Дивіться, вікна вже поміняли, фронтур підшили ОСБ по-бистрому. Кришу пленкою накрили, бо шифер весь в негодності. Заборів теж немає, ну забори на останню чергу. Трактора ще ремонтували, майже капремонт, кругом радіатори, вікна, скати. Ну що можна, то підклеїли все. На сторожки, так сказати, кришу теж замінили, бо взагалі не було. І воронки позасипали, бур'яни згорнули. Товариші рашисти, дякую вам за освобождение. Це так ви воюєте з армії сільхозпроизводителей. Це тут, де стоять сільхозтехніка, ви її просто уничтожаєте. Все. Дорожна техніка. Це ви так освобождаєте нас від всього. І хочете, щоб ми так жили, як і ви. Бомби кидаєте. Води взриваєте. Це був ангар новий. Весною перекрили його. Був дуже велике капіталовложення. 5 тисяч квадратів. 21-го року. Там С-300 прилітала воронка 12 метрів в діаметрі і 7 метрів глибиною. Їхній прес-конференцію веде, ти в очках, сказав, що тут був ангар з технікою військовою, хоча тут сільгосптехніка була, все побите, в осколках було. І село Ганівка, типу, нефтєбазу знищив, а там у фермера Добрива житки храняться, КАЗ. Ну, все ж видно, все в осколках було побите, все нове купити нереально. Диск був одірваний в тракторі, корпус там заднього моста міняли, бо розірвало. Прильот рядом дуже був. Ну, вікна, двері видно, що нові. Ну, до того комбайна ще не підходили, бо він російський, хай так і стоїть на метал здамо. На імпортному то вікна поміняли, колеса возили аж Дніпропетровськ на відновлення. Ну, комплекс не сильно пострадав, там тільки декілька дисків відірвало. І де червоним то запаювали баки. Ну, не критично, скажімо так. Там був компресор і паливо возили в поле. Ну, що там? Відновленню не підлягає. Грейдер згорів, стовби поодривало, прильоти рядом дуже були. Ого, нічого себе, а як він держиться, той стовп? Ну, зверху на сварці висить. Воно ж видно, що прилітало зверху, воно кришу побило, воронки воно кругом, ще не все позагортали. Ну і це вже тут можна вважати, що прибрано ж, так? Це ж ви вже... Ну так, да, тут неділю прибирали, тільки щоб можна було у дворі до ангара пройти, бо тому що все, хлама так лежав. Це був ангар для зберігання техніки, ну з цього краю, бо тут потолок низько. А туди далі сільгоспродукція схоронилася. Ну, залишки добре осталися, вони вже майже негодні, бо почти рік без криші. Позатікали, збилися до кучі. Це воронка. Видно, два прольота плит немає, труп нема, десь повилітали в непонятному напрямку. С-300 прилітав їхній. Ну, шифером, мусором завозимо, бо треба з чимось закидати її. А коли це прилітало? Це в серпні місяці після звільнення Іванівки. Іванівка на початку липня була звільнена. І це в серпні прилітало. Збитки? Та як їх обрахуєш? Тут же ж ні комісії не було на обстеження, нічого, ніхто ж не розуміє. Все в мільйонах вважається. І це ви все своїми силами? Ну, а чим же ж? Один грязні. Ну, може якась допомога? Ні, не було жодної допомоги, нічого. Тож ж воно побито все було, позварювали, щоб зерно можна було підвести в поле. Там пасіка стояла на 120 бджолосімей, розбомбили.
Дуже, що вони там хотіли. 5 тонн меду було вкрали. Тільки на їхніх позиціях бетони з-під меду мої валяються. Бо там ще підписано, ну, фамілія моя. Це 20 років життя пройшло так. За одну мить. Це Нова Петровка, це посадка. Там, де ми предполагали, откуда йде артилерія. Вся посадка, вона вигорівша. Тут видно, їм досталося. Всю посадку нашу розпалили. Погоріло вічно. Ну, скажи мені, що це таке? Богданич, привіт! Да, скажи, що це таке, може, за таке, блядь, яма? Ну, так там, там далі є, що взривалося, взривні. Там далі. Так, а ви виїжджали чи тут були? Ні, ми виїжджали. Вони зайшли 10 березня в село Іванівка, а 19-го ми вже отсюди вечором втікли, бо там і погоні вони робили, і все. Ну, взагалі ж не дозволяли місцевим мешканцям виїжджати на українську територію. Вони казали, їдьте на Херсон, на Береславу, ми через 2 дні йдемо на Кривий Ріг. От вони, поки були тут, всім розказували, що через 2 дні йдуть на Кривий Ріг. Ну, вернулися сюди вже в жовтні, коли вони пішов наступ трошки далі, тому що коли було звільнення Іванівка, там, де Сосонки, там були їхні позиції, вони тут обстрелювали. Ось ж теж був прильот в склад. І там, кстати, нерозірваний снаряд лежав. Ну, сапери забрали його. Тож аж де прицепи стояли, і то побиті колеса були, це ж поремонтували вже все. Вже майже півроку кожен день. То гребем, то підмітаєм, то ремонтуємо. Як на конвеєрі. Да, ось теж, бачите, який побитий. Мусор возимо. Ну, то ж залишки бджолосімей зі 120. Так і що, ви відроджуєте, ні? Ну, спитаємося щось. Ну, що ж, склад, де бджілярський інвентар лежав, все розбите наглухо. Ну, це ж ніхто до бджіл не заглядав. Миші рамки поїли, то хай бджоли мед заберуть, а те переплавимо на воск. Ні, якщо палкою не махати, то не покусають. Мед повибирали з бочок. Там на їхніх позиціях бетони отакі валяються. У мене тут 5 тонн було його. Ну, це не все, що тут осталося. І бочками десь викочували. Ну, рамки, що їм. Нічого, медогонки ось побиті. Одна нова. То що ж їх повикидати тепер тільки? Ну, видно, що вона побита. По розривам. Це теж, виходить, через обстріли, так? Ну, так, да, видно, що прилітало ж. Ну, потихеньку плануємо відроджуватись повністю. І по бджільництву, і по землеробству. Може, хтось допоможе чимось, буде легше, а так. А скільки треба? Скільки треба? Ну, хоча б 100 пакетів. Пакети — це сім'ї маленькі, які продають, а потім з них роблять великі. Тобто вам, по суті, треба саме от сім'ї, оці пакети? Гроші, а бджоли? Ну, а що ж воно, ну, все до грошей все ж прив'язане. А що вам дають бджоли? Що? Ну, мед є, і це заняття для душі. Що вам подобається? Ну, подобається рамку брати у руки, воно пахне приємно. Нерви успокоює, скажімо так. Не боїтеся? Та ні, вже років 20 борюся з ними. Що там бояться? Кусали вас, ні? Ну, а я ж по-всякому бувало. Бо то все теж мільйони коштує. Даже щоб його встановити. Ну, а що ангар тут 1013 профлиста тільки. А тепер ще ж і лісу треба додати, туди його ж весь треба поміняти, бо він побитий. Металу на те, щоб профіль прикручувався. Ну, норієм відновленню не підлягають, їх треба знімати. Скільки от один оцей, наприклад? Одна 250 тисяч. Без демонтажа і монтажа. А демонтаж і монтаж? Ну, це десь 1500, навіть. Да, так, одна. Ну, а такої мілкої роботи там. Те завари, те причепи, там, поштукатурь. Тут ще дуже багато роботи. Ну, зараз, коли пройшло більше як півроку, то не знаю, що вам сказати. А зразу так
дуже така гарь кругом була страшна, все повигорало по полях, все. Ну, навіть толоки повигоряли були, гола земля була. Попіл тільки після себе оставили. Після попілу і згарища нічого ж не росте годами. Ну, а от оці поля, де були згарища, ви зараз їх не обробляєте? Вони стоять? Ну, обробляємо, так. Да. Де техніка була згорівша, там десятиліттями нічого рости не буде. Плачевна ситуація з розмінуванням, так як навіть в нас робітники підірвалися на російській міні двоє, то їм ще довгий курс лікування буде. Ну, слава Богу, живі. Боюся, шаг в сторону, шаг вправо, шаг вліво. Непонятно, який сюрприз там жде. І всі це ж розуміють, розуміють, що треба ж комусь робити, починати щось. Ну, ми, ну, чесно кажучи, от ми часто їздили, бачили вас, і у мене думка була, що вам допомагають, тому що ви на такому помітному місці. Ну, ви когось бачили тут? Ну, це що не бачили, так. Ну, до сусідів можете піти попитати, як така сама ситуація не лучша. І спитаєте, чи хтось допоміг чимось. Ну, є же ж різні організації волонтерські, які там бажають даже зерносховище відбудувати, там той самий елеватор. Але ж бюрократія наша ж, ну, ніяк не можна. А що конкретно, які перепони? Ну, там канадійці намагалися щось десь робити, і так воно на вищому рівні нікуди не двигається. Всі ссилаються на те, що червона зона, ні кредити не дають, нічого. А ви червона зона, ви ж жовта. Та ні, в банках кажуть червона. А що вам дає сили от далі? Ну як, віра в майбутнє, що буде контрнаступ удачний. Піш нема на кого надіятися.